Підіб'ємо підсумки останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналіст нашого телеканалу. Дивіться далі. Як отримати посвідчення, статус учасника АТО, зустріч з закарпатцями, що турбує? Наркоманія – ворог 21-го століття, ремонт автошляху – дорога європейського зразка. Соціальна допомога – підтримка одиноких матерів, старовинна церква – історія унікальної пам'ятки. Фінансова децентралізація зменшила кількість дотаційних бюджетів майже на 25%. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час дискусії з питань децентралізації в рамках конференції «Від освіти об'єднаних територіальних громад до розумного зростання». За словами прем'єра, процес зниження дотаційності бюджетів іде серйозною хвилею. За словами прем'єра, від цих змін ми вже маємо збільшення місцевих бюджетів щорічно на 50%. Це 2015 та 2016 років. А в 2017 році ми бачимо зростання ще на 25%. Також прем'єр додав, що до реформи децентралізації 96% бюджетів місцевого самоврядування були дотаційними. Мінімальну зарплату в Україні отримує кожен третій. Найчисельніша група серед тих, хто працює за наймом, отримує від 5 до 10 тисяч гривень. В Україні все більше людей отримують високі зарплати. За даними Держслужби статистики, за 2016 рік тих, хто отримує понад 5 тисяч гривень, стало на третину більше, ніж рік тому. 5 тисяч і більше платять 40% працівників. Мінімальну зарплату платять приблизно 30% працівників. Економісти і експерти ринку праці визнають, що середні зарплати за рік помітно зросли. Цікаво, що стало майже вдвічі більше високооплачуваних співробітників, у яких зарплата понад 10 тисяч гривень. За добу в зоні проведення антитерористичної операції один військовий загинув, двоє зазнали поранень. Про це на брифінгу 24 лютого повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Проросійські бойовики з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї 83 рази обстріляли позиції Збройних сил України. Досі без посвідчення. На сьогодні не кожен учасник бойових дій, який був на передовій, має документ, який підтверджує офіційний статус учасника АТО. Більше про пільги, потреби атошників та спекуляції чиновників – дивіться у сюжеті. Часто ЗМІ публікують інформацію, як люди, які фактично не були на передовій, користуються пільгами учасника АТО та отримують земельні ділянки ледь не гектарами. У той же час бійці, які стояли на першій лінії оборони після повернення з фронту, можуть довго воювати із державною бюрократичною машиною за визнання учасником бойових дій. Розповіді про те, як несправедливо чиновникам та посадовцям свого часу робили посвідчення учасника бойових дій, котрі і про війну знають переважно із соцмереж та екрану телевізора, чуло багато людей. Проте на камеру розповісти про реальний стан справ сьогодні ніхто не береться. Навіть активісти про спекуляції із землею для учасників АТО говорять неохоче. Це має бути відкрито і прозоро, тому що незрозуміло, кому було надано за більше як 2 роки, чи приблизно 450 учасників даних, що це за люди, звідки ці люди, нам невідомо. Військовий комісар Ігор Наумов стверджує, таких випадків на Берегівщині не було, але через прогалини у законодавстві раніше це було цілком можливо. Термін перебування на Сході не мав великого значення. Тепер же потрібно бути у зоні бойових дій не менше місяця. Для того, щоб отримати статус учасника бойових дій в зоні антитерористичної операції, необхідно бути не менше 30 діб. Все ж до цих пір не має значення і не впливає на розмір державної допомоги те, на якій лінії перебували бійці у зоні АТО. Є різниця, коли боєць перебуває на першій лінії. Інша справа – чергувати за десятки чи сотні кілометрів від передової. Ігор Наумов розповів також про алгоритм дій для отримання статусу учасника АТО. Особа звертається безпосередньо в військовий комісаріат за місцем проживання. Значить, надає витяг з наказу про відрядження в зону антитерористичної операції, витяг з наказу керівника сектору про участь особи в складі сил, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції. І також витяги з наказів про те, що вона вибула звідти і прибула в військову частину. Значить, копії посвідчень про відрядження, решта документів, які підтверджують про те, що особа перебувала в зоні антитерористичної операції. За його словами, сьогодні проблем із отриманням посвідчення немає. Тим більше комісія, що приймає відповідне рішення, засідає в обласному військкоматі, а не як раніше при Міністерстві оборони України в Києві. Хоч фактично учасників АТО у Берегові близько 200, відповідні посвідчення мають набагато менше бійців.
Берегівським військовим комісаріатом за ці роки, ну, я маю на увазі 15-16 рік, видано 30 посвідчень учасника бойових дій. Значить, вже в цьому році у нас видано одне посвідчення учасника бойових дій. На цьому тижні, я знаю, вже є рішення і буде видане ще одне посвідчення. І два пакети документів у нас зараз знаходяться на розгляді в обласному військкоматі для визначення статусу учасника бойових. Щодо пільг, які держава гарантує учасникам бойових дій, то це право на житло, на землю, на одноразову матеріальну допомогу і підтримку протягом всього життя. Учасники бойових дій АТО мають право на 75% згідно закону на житлово-комунальні послуги, на оплату світло, газ, вода, мусор. Також вони мають право на санаторно-курортне лікування, на проходження психологічної реабілітації, також мають право на проходження професійної реабілітації. Тим часом у міській раді запевняють, із виділенням допомоги учасникам АТО проблем у районі нема, а військові потребують тільки житла, яке місто надати бійцям не має можливості. Як отримати житло? Таке питання на часі для учасників бойових дій на Сході. Адже в багатьох населених пунктах вільних ділянок для будівництва просто немає. Тоді як держава обіцяла забезпечити житлом бійців АТО, з такою ж проблемою зіткнулись і в селищі Тересва. З подробицями Ірина Ковальчук. Кілька учасників АТО із селища Тересва, яким обіцяли, що у минулому році земельні ділянки, не отримали їх і досі. Згідно чинного законодавства України, ми мали достати землі. Тут говорять, що земель нема. У нас у селищній раді писали прокурору звернення, держадміністрацію району, області. І така відписка нас по кругу пустили. У нас вже сил нема воювати з нашою владою. Ну, як казали люди, що воюєте на фронті, будете воювати з владою за те, щоб вас признали, або вам щось дали, те, що вам положено. Проблема є в селищі однозначно велика, але дійсно селище є малоземельне. При умові можна було районній владі, обласні, ну взагалі на всеукраїнському рівні, можна було шукати зразу альтернативу. Колишній секретар селищної ради розповів, що чиновники і не шукають вихід із ситуації. Думку обґрунтовує. Це суцільний обман, ніхто їм землю і не планував надавати, тому що протягом моєї каденції я працював більше 8 місяців, нічого не було зроблено для того, щоб хлопцям надати чесно, щиро заслужену землю. Навпаки, весь час відтягається, якщо їм говорять, що створено чергу, коли хто отримає землю, я заявляю, ніякої черги не є, ніхто її не створював і не планував створювати. Понад 30 учасників бойових дій проживають у селищі Тересва. Аби з'ясувати, чому вони досі не отримали обіцяних земельних наділів, звернулися до селищного голови. Забезпечення земельними ділянками є дуже проблемними для селища Тересва. По першому зв'язку з тим, що у нас до цього часу не прийнято генеральний план забудови селища. І в зв'язку з тим ми не надали ні одної земельної ділянки учасникам АТО, ні одної, жодної ми не надали. Але коли буде прийнято генеральний план забудови селища, то гарантовано я заявляю. Причина – кладовище. Поки не знайдуть місце для цвинтаря, бо надіючому вже немає місця для поховання, генплан не затвердять. Що стосується житла, яке теж уряд обіцяв учасникам бойових дій та АТО, то тут селищний голова навіть не обіцяє. Є один учасник військових дій в Афганістані, Мокан Ярослав, який є в черзі на отримання житла. Але у нас немає можливості забезпечити житло нікого, ні учасників АТО, нікого. У нас немає таких можливостей. У нас немає житла і немає коштів. Краща ситуація лише у райцентрі місті Тячів. Тут усі, хто звернувся за наділом, отримали ділянки. Чого не скажеш про інші населені пункти Тячівщини, де загалом близько 300 військових. Ситуація в Тячівському районі, ситуація по забезпеченню житлом і земельних ділянок не найвищому рівні, дуже нехороша, навіть критична, можна сказати. Є райони, є села, де виділили землі учасникам АТО. Це можна відмітити Тячів, саме місто, Буштино, де видано вже за 20 земельних ділянок. Терново, там своїм атошникам теж дали земельні ділянки. Гірські села, так як у них немає рівнин, понаписували заяви на Руське поле та на Тереблю. Заяви розглядаються, якби відмови загальної такої немає. Всі інші села,
До теперішнього часу заяви написані, заяви не розглянуті. Пожитлове, да, є у нас загиблим товаришам, родичі отримали вуглі, одна сім'я, в Буштині одна сім'я, ну і там деякі ремонти по таких сімейних питаннях були якісь допомоги. Громадські активісти кажуть, ще у 2015 році влада звертала увагу на проблему учасників АТО, а останні два роки ігнорують. Чиновники тільки обіцяють, що допоможуть, а до діла не доходить, що викликає обурення бійців. Є одна сім'я, жінка, якій виділено житло вже, а решта по житлу, ну кожен, нема такої програми по житлу. Ми їм допомагали матеріально, допомагали їм з паливом, з забезпеченням дровами. Варто сподіватися, обіцянки чиновники зрештою виконають і обуреним бійцям не доведеться відстоювати свої інтереси силовими методами. Тарифи на газ для українців будуть переглядати кожні півроку. Таке рішення прийняли в Кабінеті міністрів України, про що йдеться в офіційній постанові від 21 лютого. Відтепер граничні роздрібні ціни на природній газ для населення і підприємств будуть переглядатися кожні 6 місяців. У нововведеннях йдеться, що щороку 1 жовтня та 1 квітня українці отримуватимуть новий тариф. Вартість буде рости чи падати, поки невідомо. Раніше повідомляли, що з 1 квітня ціни на газ можуть підскочити ще на 40%. Дослідницька компанія Nielsen вивчила споживчі настрої громадян, тож більшість людей стверджують, що у них не залишається вільних коштів після покупки найнеобхіднішого – 33% опитаних. А от найбільше переймаються українці тарифами на комунальні послуги – 36% опитаних. На другому місці – війна – 33%, ціни на продукти харчування – 23%, економіка – 22%. Так, 40% не бачать перспектив у роботі, 45% стверджують, що зараз несприятливий час для покупок. Нижня палата парламенту Нідерландів схвалила законопроект, яким вводиться в дію ратифікація угоди про асоціацію Україна-ЄС. За документ проголосували 89 зі 150 депутатів Гаазі у четвер, при цьому 55 проголосували проти. Нижня палата парламенту Нідерландів не підтримала пропозицію соціалістів щодо підписання Києвом додаткового політичного документа, який стосується угоди про асоціацію Україна-ЄС. Відповідне голосування відбулося у четвер. 24 лютого Нижня палата парламенту Нідерландів підтримала угоду про асоціацію Україна-ЄС. Для завершення ратифікації документ має бути також затверджений Верхньою палатою парламенту Нідерландів. Очікується, що голосування щодо цього питання відбудеться після 15 березня, коли в країні мають відбутися вибори до Нижньої палати. Закарпаття відвідав Міхаїл Саакашвілі. Першою зупинкою став Ужгород, де політик зустрівся з власниками автомобілів на іноземній реєстрації. Зустріч з громадою відбулася і в Сваляві. Здебільшого людей цікавив досвід політика у Грузії та успіхи його застосування в Україні. Мої колеги розкажуть більше. Біля міжнародного пункту пропуску Ужгород знову людно. Декілька десятків водіїв, власників автомобілів з іноземною реєстрацією в очікуванні приїзду Міхаїла Саакашвілі. Всі вони знову тут, аби домогтись відміни так званої пересічки, адже законопроект з цього питання ніяк не може дійти на розгляд парламенту. Ми просто розкажемо проблематику, яка існує в цілій Україні, не лише в Закарпатті. Все. Ми, громада, люди, говоримо з усіма. Хто нам поможе, то ми будемо аплодувати. Зустрівшись з водіями, Міхаїл Саакашвілі в першу чергу вислухав суть проблеми. Політик каже, добре вивчив її, оскільки неодноразово був на Львівщині та Волині, де проблема та ж. Головна зараз проблема в тому, що вони не бачать своїх власних громадян. Водії кажуть, декілька років оббивання порогів кабінетів чиновників результатів не дало. Треба, щоб ми всі організувалися. Я не бачу інакше шляху, тому що, ну що, ми будемо тут збиратися раз, ну, на тиждень чи на місяці і все. Ні, цього недостатньо. Треба, щоб ми всі організувалися. Я теж бачив цей черги там на Львівській там митниці, чи на Луцькій, на Волині. Треба всіх цих людей зараз організувати, чим ми займаємося. І поїхати до Києва і змусити їх прийняти цей закон. Зрештою, на прохання пана Саакашвілі присутні домовились в першу чергу скласти списки водіїв, які користуються автомобілями з іноземною реєстрацією. Такі ж списки також готуються і в інших західних областях України, де гостро стоїть питання пересічки.
ході візиту відвідав пан Саакашвілі і Сваляву. Містяни в першу чергу скаржилися на аварійний міст у центрі, який постраждав від паводку в листопаді минулого року і який до сьогодні не відремонтували. Я бачив, що вчора зреагував голова адміністрації на мій можливий приїзд сюди. І він казав, що там не треба із цього робити проблему, що вони це зроблять. Так будемо разом контролювати. Продовжили зустріч у Свалявському будинку культури, де Міхеїл Саакашвілі розповів про своє бачення розвитку Закарпаття і вирішення першочергових проблем. Перша велика точка росту – це сільське господарство. Україна запросто може удвоїти сільськогосподарське производство, якщо правильно розпорядитися. Наприклад, виноградник. Я дивився, які запущені виноградники тут. Лучше вина в Україні, місті з Одеської області і Закарпатської області. А робити ставку у розвитку регіону порадив на розвиток туризму. Промисловість, вона важна, але є багато інших факторів. Наприклад, туризм 21 віку дуже багато значить. Особенно турист, который у вас есть, лечебный. Средний класс увеличился во всем мире. Люди стали старше, они ищут сейчас всякие европейцы, арабы, турки ищут места, азиаты, где можно много денег потратить на лечебные процедуры. Здесь у вас есть. Почему здесь бедность? Первое. Второе. Бренд. У вас есть шикарный бренд, у вас есть история. Куда ни посмотришь, потрясающая история европейской цивилизации. Одним з кульмінаційних моментів зустрічі стало питання мінеральної води. У Сваляві, місті, яке асоціюється саме з цим природнім багатством, організатори на зустріч з лідером руху нових сил виставили мінералку сусіднього Прикарпаття. От, наприклад, чому тут стоїть Мощинська, коли у вас є своя вода? З цього все починається, До слова, приїзд політика зібрав аншлаг у Свалявському будинку культури. Бідні люди такі, які... Ну, на зарплаті живуть, як я на пенсії, щоб жило краще, щоб жилося краще нам. У нас зараз в Україні, я вважаю, перша проблема – то закінчення так називаємого АТО. Тобто нам потрібно з цим спочатку розібратися, а потім вже потрібно вже будувати щось краще. Якби він правильно хоче, то він, якщо він так зробить, як він задумав, то непогано. Загалом зустріч тривала близько півтори години, і всі охочі могли задати питання гостю. В основному людей цікавив досвід політика у Грузії та успіхи його застосування в Україні, а також можливість долучитися до діяльності політичної сили. На Виноградівщині цього року з'явиться дорога європейського зразка. На це з державного бюджету вже виділили 110 мільйонів гривень. Які села буде сполучати відновлений автошлях, розкаже Яна Шершун. Загалом на ремонт доріг у Закарпатській області виділено 115 мільйонів гривень. З них 110 мають піти на капітальний ремонт, а по суті – будівництво нової дороги – Чепа – Петрово – КПП «Велика Палать». Зумовлено воно тим, що від Петрова до Палаті буде будуватися дорога для нового контрольно-пропускного пункту. Адже нерозумно було б не запустити контрольний пропускний пункт, коли угорська сторона асфальтом, трьохполосною дорогою дійшла майже впритик до кордону. Є домовленості, пророблені проекти про спільний митний контроль. Залишилося з нашої сторони протягнути дорогу. За словами Михайла Русанюка, відкриття додаткового контрольно-пропускного пункту дозволить розвантажити інші КПП, зменшить там черги і, відповідно, полегшить перетин кордону. Щодо початку ремонтних робіт, то це справа часу, зазначає голова РДА. Я думаю, служба автомобільних доріг як розпорядник коштів буде оголошувати тендерні процедури, і всі процедурні питання, і вже сподіваємося, що почнеться будівництво. Кошти мають освоїти до кінця року, інакше вони повернуться у державний бюджет. Тому є надія, що все ж таки до кінця 2017 року ремонтні роботи будуть виконані у повному обсязі, а головне – згідно з усіма європейськими стандартами та вимогами. З одного боку, ремонт дороги та відкриття додаткового контрольно-пропускного пункту не можуть не радувати. А з іншого, варто лише уявити реакцію європейців, коли за декілька десятків кілометрів вони зіштовхнуться зі справжніми українськими дорогами. Самопроголошеного барона Калмана Лакатоша та його сина посадили за ґрати на 9 та 3 роки відповідно. Таке рішення 23 лютого винесла колегія суддів Мукачівського міськрайонного суду на черговому засіданні. Суд визнав винним Олега Калмана Калмановича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначив йому покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Нагадаю, восени минулого року в Мукачівському ромському таборі вбили молодого рома.
Вбивство 18-річного хлопця спровокувало заворушення з підпалом будівлі самоназваного барона. Як розповідали роми, вбитий мав особистий конфлікт з молодшим сином Калмана, і нібито останні вирішили влаштувати розбірки, які закінчилися двома пострілами та пораненням хлопця, який згодом помер у лікарні. В Ужгороді працівники обласного управління карного розшуку виявили наркопритон, що був обладнаний у квартирі багатоповерхівки на вулиці Заньковецької. Правоохоронці знайшли велику кількість наркотичних речовин і затримали 17 відвідувачів. Поліція встановила, що власник квартири – 26-річний ужгородець, який сам вживає наркотики. Він заборгував гроші своєму знайомому, 44-річному ужгородцю, котрий притягувався до відповідальності за наркозлочини. За борги молодший віддав старшому в користування свою двокімнатну квартиру, в якій той обладнав притон. Усіх затриманих доставили для освідчення в обласний наркодиспансер. У ході обшуку помешкання поліцейські виявили близько 100 грамів марихуани, шприци з кристалічною речовиною, схожою на синтетичний наркотик метамфетамін. Вартість останнього на чорному ринку сягає $1000. Офіційно на Закарпатті наркоманів кілька сотень, та насправді ситуація дещо інша. Адже не всі наркозалежні звертаються за допомогою, оскільки не усвідомлюють свою залежність. Більше про вбивцю 21-го століття наш наступний матеріал. Не мог знаходитися в своєму тілі навіть. Так мене з'їв наркотик. Це дуже жутко і дуже страшно. Я не мог ні лежати, ні сидіти, ні стояти, ні їсти, ні пити, ні о чому думати. То есть это непередаваемо жуткое состояние, поэтому и молодежи могу сказать, что лучше этого не знать и не пробовать. Цей чоловік – наркоман. Він знає, що таке ломка, ейфорія та що таке передозування. Однак взяв себе в руки. Сьогодні проходить замісну терапію. Лише тепер Валентин усвідомив, яка біда наркотик. Але таких, хто усвідомив, в області сьогодні дуже мало. У 2016 році з цим страшним діагнозом на обліку в наркодиспансері більше 250 осіб. З них 196 з Ужгорода. Однак ці цифри дуже відносні. Це тільки ті, хто потрапили в поле зору медиків чи правоохоронців, розповідає головний нарколог Закарпаття. Але це цифра, яка не зовсім відповідає ті картинки, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали в поле зору правоохоронних органів. Насправді їх є значно більше. Є просто особи, які ще до нас не попадали і які не попадали в поле зору правоохоронних органів. Якщо ми хочемо більш-менш таку картинку мати правдиву, то це треба помножити десь на 4. Кажуть, підсідають на наркотики від підлітків до дорослих. Причини вживання різні. Однак звідки дістають цю згубну речовину? Нині колишній наркоман з 15-літнім стажем Іван розповідає, на жаль, проблеми з тим, де дістати, в Ужгороді немає. Дістати можна, повірте. Це все, ви розумієте, що це все нелегально, але це не хліб піти купити в магазині. Є люди, які цим займаються, які на цьому піднімають гроші. Це їхній бізнес. Купити можна. І багато таких, наприклад, в Ужгороді? Я не знаю, тому що я за ці 3 роки цим не займаюся. Мені вистачає того, що я сюди прийду, в таблетку вип'ю. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього. В свою чергу в прокуратурі кажуть, у напрямку боротьби з поширенням наркотиків проводиться недостатня робота. Звинувачує в цьому реформу. Тепер, по-моєму, 10 чи вже 12. Рахуються злочини, де оголошені людям підозри, вони скеровані до суду. Так, у нас є багато кримінальних проваджень, фактових є провадження, де проводяться негласні слідчо-розшукові дії, але системної роботи практично нема. Чому? Тому що наші підрозділи БНОНу, колишні БНОНи, тепер там по-іншому називається, працюють на 3 області, і таких з центром, якщо не помиляюсь, у Львові. Такий міжрегіональний відділ, 12 чоловік, якщо я не помиляюся, з них 4 так би має працювати в нас. Наскільки я знаю, ті 4 були призначені, але що саме цікаво, оперативно-розшукову діяльність вони не могли займатися, тому що нема режимно-секретної частини в них. Це не просто кімната, ви прекрасно розумієте, це має бути обладнана кімната і має бути сертифікована СБУ. Прокоментував ситуацію щодо незаконного обігу наркотиків начальник головного управління Національної поліції Закарпатської області Роман Стефанишин. З 1 січня 2017 року на територію Закарпатської області повернуто підрозділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, який в пряме підпорядкування вже відноситься ОГНП України,
Закарпатської області. На даному етапі триває підбір особового складу. Наприкінці минулого року управління карного розшуку задокументувало групу, яка діяла на території міста Ужгород та займалася незаконним збутом наркотичних речовин. Також, якщо говорити, боротьба з наркотиками тривала на території Закарпатської області, незалежно від того, чи існував департамент, чи не існував. Ці функції автоматично перейшли на працівників карного розшуку з метою документування, попередження, проведення профілактичних заходів. «Пізнай патрульну поліцію» – захід під такою назвою провели поліцейські Ужгорода та Мукачева. Всі охочі мали нагоду поспілкуватися з правоохоронцями та залишити відгуки про роботу полісменів. Детальніше – Євгеній Пасічник. 21 лютого в центрі Мукачева відбувся так званий фідбек в рамках проекту «Пізнай патрульну поліцію», організований управлінням патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева. Мета акції – показати, що поліція працює для людей та заради людей. До слова, такі заходи проводять на Закарпатті вже не вперше. Щоб вони бачили, що ми відкриті, працюємо для них, тому вони з легкістю можуть до нас підійти, а також питати любу інформацію, яка їх, в принципі, цікавить. Ми все розкажемо, чи зможемо, поможемо, надамо інформацію. Упродовж зустрічі правоохоронці давали відповіді на запитання перехожих, здебільшого мова йшла про порядок звернень до патрульної поліції, громадську безпеку та безпеку на дорозі. Також полісмени почули схвальні відгуки про свою роботу. Роботи закарпатські задоволені, чесно. Чому? Я от кожен раз, коли я за рулем вже з 76-го року, кожен раз вискакував хтось за кущі, постійні побори, це постійно, якби, чесно говоря, сам я, хоч я противник, ну винужден був давати взятки, постійно. Я як мама цікавилася, от, як вони працюють з підлітками. Поліція тепер стала дійсно помічником, а не каральним якимось органом, як це раніше казали про міліцію. У поліції кажуть, вони раді співпраці з громадою, готові завжди вислухати думки та побажання щодо покращення своєї роботи. Про наступні такого роду акції закликають дізнаватися на сторінці управління патрульної поліції у соцмережі Facebook. За статистикою, кожен другий шлюб в Україні нині розпадається. Все більше жінок народжують дитину без чоловіка. Серед закарпаток таких теж чимало. Лише у Хусті на обліку наразі перебуває більше 200 матерів-одиначок. Як підтримує їх держава, з'ясовувала Вікторія Василенець. Допомоги одинокі матері потребують і можуть її отримати, якщо звернуться за її призначенням до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Їм треба підтримку, але слідкувати за тими розходами, що вони, як їх вони використовують для дітей. Коли матері одні, то їм дуже потрібна допомога, матеріальна особливо. Зайві гроші ніколи не бувають. Гроші вони завжди потрібні, тим паче в наш час. Допомога призначається і за місцем фактичного проживання отримувача. Однак за умови подання довідки про неодержання зазначеної допомоги в органі соціального захисту населення за місцем реєстрації. Крім того, слід пам'ятати, що кожні 6 місяців до соцзахисту треба повторно здавати цілий пакет документів. Адже допомогу держава призначає лише на півроку. Такі зміни передбачені відповідною постановою Кабміну. Раніше ж одинокі матері отримували такі соціальні виплати аж до повноліття дитини. А зокрема, уніфіковано підхід до обчислення доходу для всіх видів соціальної допомоги. Ми вже знаємо, що допомога одиноким матерям визначається згідно методики, як різниця між та процентами прожиткового мінімуму та середньомісячним сукупним доходом сім'ї на підставі довідки про доходи і декларації про майновий стан сім'ї і доходи, які є незазначені, наприклад, в довідці про доходи. Якщо після 6 місяців заявник не звернувся до органу соцзахисту, повторно допомога нараховуватися не буде. Відновлення допомоги призначить з моменту повторного написання заяви. Варто знати, держава не повертає грошей за втрачені місяці. Допомога не призначається на дітей, які знаходяться на повному державному утриманні, тобто живуть в інтернатних закладах. Таким діткам допомога призначається тільки за умови перебування вдома на канікулах на повний період календарний місяць.
Тобто за кожний календарний місяць батьки можуть принести довідку з навчального закладу, що дитинка знаходилась на утриманні батьків і мають право на цей вид допомоги. Щодо переліку документів, необхідних для отримання допомоги, то він наступний. Допомога одинокій мамі призначається на підставі заяви, документ, що посвідчує особу, копію свідоцтва про народження дитини. Якщо заявниця звертається в перший раз, то потрібно довідку з органів РАКСу про умови реєстрації дитини та внесення відомостей про батьків, довідку про доходи за 6 попередніх місяців і довідку з місця навчання дитини. І довідку про реєстрацію проживання матері та дитини. Нагадаємо, розмір допомоги на дитину тій чи іншій матері-одиначці різниця. Для дітей до 6 років прожитковий мінімум встановлений одного розміру, від 6 до 18 зовсім іншого. Відповідно, розмір допомоги різний, хоча кількість дітей можливо бути і однаково. На обліку у хості перебуває 230 одиноких матерів, яким торік було призначено допомогу на загальну суму 3 мільйони 853 тисячі гривень. Я думаю, що треба її збільшити, і на багато разів збільшити, тому що матері-одиначці тяжко виростити дитину. Минулого року українці найчастіше купували в інтернеті електроніку та одяг. Найбільше оголошень про продаж у мережі стосувалося одягу, взуття, товарів для краси та здоров'я – 26% від загального числа пропозицій. Активно продавали також дитячі товари та електроніку. Купували найчастіше ті ж, що й продавали – споживчі товари та електроніку. Найактивніша торгівля в Київській області активно купували в Дніпропетровській, Харківській, Одеській, Донецькій та Львівській областях. На Чорногірському хребті цілу ніч розшукували туристів з Полтави. Чоловіки проігнорували застереження рятувальників про несприятливі погодні умови і вирушили в гори. Вони ночували в притулку для туристів в приміщенні обсерваторії на горі Піп-Іван, а згодом вирушили маршрутом до гори Вухатий-Камінь. Туристи втратили орієнтир та відправили смс-повідомлення рятувальникам. Загалом до пошукової операції залучили 28 рятувальників та 5 одиниць техніки. Чоловіків розшукали 23 лютого близько 12 години дня. На річках Закарпаття фіксується підйом води, але загрози підтоплень наразі немає. Різке підвищення температури, танення снігу в горах та дощ у низинних районах Закарпаття спричинили підйом води на головних річках області. Станом на 24 лютого в річці Латориця рівень води підвищився на 70 сантиметрів. У Тересі – на 45 сантиметрів, в річці Уж – на 45 сантиметрів також, у річці Боржава – на 30 сантиметрів. Найзначніший підйом води відбувається в річці Тиса. Однак загроза виходу на заплаву та підтоплень поки немає. Новоселиць на Закарпатті аж 5, однак лише одна може похизуватися дерев'яною церквою, збудованою ще у 17 столітті. Пов'язують цей храм з діяльністю відомої у цьому регіоні постаті – опришка Пинті Велета. Більше про унікальну архітектурну пам'ятку на Виноградівщині – Яна Шершу. Дістатися до Новоселиці не так просто. Дорога не у кращому стані, однак мандрівники обов'язково будуть винагороджені за незручності. Церква Успіння Пресвятої Богородиці – одна із найкращих дерев'яних пам'яток українського народного зодчества та живопису. Зведений у 17 столітті без жодного цвяха храм вражає ідеальними формами та архітектурною довершеністю. Перша письмова згадка – це 1669 рік. Збудована церква без єдиного гвіздочка з дубових брусків, які кріпляться один до другого канюк. Ну і будував цю архітектурну пам'ятку народний майстер Кочалович. Церква тридільна, складається з бабинця, нави та вівтаря. А головний скарб храму – його настінний живопис 17 століття, що частково зберігся до нашого часу. Техніка розписів – клейова. Вони нанесені прямо на дерево і зображують різні біблійні події, серед яких найкраще зберігся страшний суд. В самому верху в нас зображений Ісус, який він судить, кому йти направо, кому йти наліво. Престол, на якому лежить книга, де записані всі діяння людей. Вага, на якій важаться добрі та злі діла. Горний Єрусалим п'ятивершкової церкви. В правій частині в пащу змії попадають люди нехороші. Туди попадає, як, на жаль, дівчина пиха, скрипар, корчмар, жінки легкої поведінки і всі нехороші.
У лівій частині зображений рай, сюди потрапляють люди, котрі роблять добрі справи. Святий Петро відкриває двері до раю, де сидять святі праотці. А ліворуч від них зображено портрет Юри Петришина, замовника цього живопису. Окрім того, доволі непогано збереглися зображення 12 апостолів. Однак одна стіна церкви унаслідок постійних підтоплень втратила ці унікальні розписи. Там фарбований шар змило перекривався дах, звичайно, то було у 2009 році, церква перекрита повністю. Того, що якщо б не зберегли, яка очі цю не поновили нову дранку, то б дійсно церква була знищена. До речі, з церквою пов'язують діяння і відомої у цьому регіоні постаті опришка Пинтівелета. Подейкують, що колись він долучився до її будівництва. Кажуть, що в іконостасі Успенської церкви Пинтя сховав свій топірець. І коли його знайдуть, Велет повернеться. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Корони світу – унікальна виставка. Пільг поменшило, маршрутні перевезення. Засідали – важливі рішення. Це всі новини на сьогодні. Дякую за довіру до телеканалу. Шукайте нас також в інтернеті. Я ж прощаюсь з вами. Побачимось незабаром.